дуже боляче, що ми прийшли, дивимося. Все, як було 2 роки, хоч майже 3 роки назад. Нічого не міняється. Стидно, що наша держава не може гідно увіковічити пам'ять Небесної Сотні. Так говорять, що зараз війна, але це не виправдовує їхні дії. Тому що наші діти, наші рідні загинули. Щоб в нас був мир, щоб в нас була правда, свобода, гідність. Але цього немає до цих пір. Нашій державі потрібна пам'ять про Небесну Сотню. Це тільки згадують про них, що з початок Євромайдану. Дітки, які вийшли за свободу на нашу, за нашу свободу, за нашу країну. Вийшли на Майдан проти режиму Януковича. І їх так побили, розігнали. І ніхто не покараний, а хоч би один хтось був покараний, щоб показали нам хоч одного снайпера ту, який застрелив наших дітей. Може, нам було би краще зараз на душі. Тому що дуже боляче. Боляче дивитися, подивіться, машини. Де кров наших діток, де кров наших рідних. Паркуються, п'ють кофе, гуляють. Сміються, нікому не потрібна пам'ять про Небесну Сотню. Нам нічого не треба, нам не треба гроші, нам не треба золоті гори, але хоча б можна було б кудись прийти, постояти, поплакати. А так приходимо, молимося на ці портрети. Доки наш народ не зрозуміє, що Небесна Сотня полягла за нього. Поки не доб'ються, щоб була правда на землі, ми не зможемо бути вільними.